Дякую вам. Власенко Ігор Володимирович, президент Федерації академічного голосування України, підготуватись Ярош Олексій Іванович. Будь ласка. Розширення прав низових ланок дійсно має дати поштовх розвитку країни. Проте сьогодні ми вже маємо досить сумні випадки окремі. Я приведу, на жаль, короткий регламент. Один із випадків – база веслувального в місті Вишгород. Вдалося зберегти спортивну базу, що штучно велась до банкрутства. Базу, на якій виховалась майже третина спортивної молоді міста. Під тиском батьків, нервів та спортивної громади вдалося змінити керівника комунального підприємства, який був поставлений місцевою владою з метою її знищення. Що підтвердження аудиторський висновок, який ми провели за свої кошти. Я дякую керівництву Міністерства спорту, що в тій боротьбі долучилися до цього і базу ми змогли зберегти. Минулого літа вже безкоштовно займалось більше 200 дітей. Започатковано клуб ветеранів, у тренерів повернули жага до своєї роботи. Вибори, нове керівництво, децентралізація і повнота влади на місцях, жага депутатів швидко відбити затрачені на передвиборчу кампанію кошти, ще крок новообраної влади, місцевої влади. Комісія з питань комунального господарства першим питанням своєї роботи вирішує змінити керівника і призначити людину, що не має жодного відношення ні до цієї бази, ні до цієї, просто потім ужалітися. Уже планую, щоб ми потім не жалілися і не думали, що ми зробили не так. 10 секунд, будь ласка, завершити. Зробити цю децентралізацію досить виважено і покроково. Дякую. Дякую вам. Не могу понять, почему все время мы должны доказывать в Украине, что отрасль спорта нужна. Почему мы все время доказываем, что Министерство спорта нужно для развития нашего украинского спорта? Инициативу Николая Томенко о том, что урок здоровья нужно проводить каждый день, и начинать его нужно с парламентского зала. Вот здесь вот утречком собрались, провели урок здоровья, вспомнили о спорте, о здоровье, там где-то форму поднабрали, ума. И дальше, я думаю, работа парламента будет более эффективная и результативная. І, звісно, я благодарна також своїм колегам презентації. У мене питання, з ким ми ведемо дискусію про те, як виживати фізичній культурі і спорту в Україні? Хто буде на місцях те, що ми зараз наговорено виконувати? Я взагалі вважаю, що поки президент і уряд чітко не сформулює серед ключових критеріїв оцінки діяльності голів обласних адміністрацій, районних адміністрацій. Я абсолютно переконаний, що Бог з ним уже, з цим урядом. Давайте ми тоді, значить, під новий уряд. Якщо новий уряд Верховна Рада буде формувати, наша позиція чітка. Параметри якості життя людини, розвиток фізичної культури і спорту, масовий спорт. І держава не повинна передавати ці функції на місця. Місця допомагатимуть державі це робити. Тому що це найважливіше. Слава українському спорту, ганьба владі!